Песа, давай. Якщо вас не робить одне ухо і вам ліньки паять, ви берете, одриваєте нахуй оце ухо, блядь, кидаєте отако в пол, блядь. Берете оцей шнурок отако, блядь, обрізали. Берете ще, блядь, оцей кусочок маленький, нахуй. Бачите, оцей кусочок їбучий маленький, нахуй. Берете отако, акуратно одрізаєте. Отако ось, одрізаєте. Берете те, що вам не понравилося. Берете куски наушників, отако. Ну це можете оставити, може для другого діла пригодиться. Це все берете. Ідете тоді за мною. Ідете. Берете. Де, блядь, мусорка, нахуй? А, ось що. І отаку в мусорку ви кидаєте і ложите хуй на все. Все. На цьому наш урок окончен. Да що ти мене знімаєш?